Повертаємось до студії першого ділового. Бізнес-діалог в нашому зараз ефірі. Я нагадаю, що ми говоримо про рівень тіньової економіки України за результатами трьох кварталів 2021 року, який склав 31% ВВП, на відсоток менше за такий же самий період 2020 року. Отже, з гостем, з Русланом Чорним, керуючий партнер фінансового клубу, шеф-редактор інформагенції FinClub, ми будемо детально розбирати цю тему. Пане Руслане, я вас вітаю. Доброго дня. Першочергово цікаво дізнатися, як чиновники взагалі ось рахують, да, такий відсоток з такою точністю. І от скажіть, будь ласка, якщо все ж таки їм вдається моніторити тіньовий бізнес, тобто держава про нього знає, чому ж тоді цей бізнес залишається в тіні? Ну, справа дійсно в тому, що це бізнес тіньовий, тому він його неможливо порахувати точно. І те, на що спирається Міністерство економіки, це ймовірність, це припущення того, що за тими рахунками, які вони роблять по там в своїх зрізах, по своїх вирахуваннях, там який зараз курс, яке коливання цін на ринках і в магазинах. Ну, тобто різні фактори, які можуть впливати, але не факт, що вони впливають. І тобто, на мій погляд, взагалі з той рівень тіньової економіки, який нам оприлюднює Міністерство економіки, воно досить занижене. Мені здається, все-таки цей рівень ну точно більше ніж 40% від всієї економіки. А ті цифри, які ви навели, вони набагато нижчі. От скажіть, будь ласка, пане Руслане, продовження теми, до речі, про це, да, про рівень економіки, про те, що він значно більший, навіть близько 50%. Радник президента України говорив з економічних питань Олег Устенко. Чому ж тоді оцінки Мінекономіки настільки оптимістичні все ж таки? Скажіть, будь ласка, хто тут більше помиляється? Справа, можливо, не стільки в оптимізмі, хоча я думаю, що в тому числі цей фактор має місце, що ну там керівництво каже про те, що треба показувати, як в нас знижається рівень тіньової економіки. Давайте шукати методи, яким це можемо доказати, яким це можемо порахувати, але ну, все-таки я кажу, що це виключно ймовірність, і фактори можуть впливати або не впливати. І те, що вирахує Міністерство економіки, воно, ну, на мій погляд, і я погоджуюсь з Олегом Устенко, не відповідає дійсності. Угу, зрозуміло. Продовжуємо далі детально розбиратися в цьому звіті Мінекономіки про рівень тіньового бізнесу, да, тіньової економіки в Україні. Отже, дослідження, ще раз зазначу, Мінекономіки зафіксувало скорочення ціні на 1% у річному вимірі. Пояснюється в Мінекономіки в цьому звіті, що таке скорочення пояснюється адаптацією бізнесу до непрогнозованих карантинних обмежень. Причому скорочення може свідчити про створення нових схем тіньової діяльності. От поясніть тут, будь ласка, такий нюанс. Як це так? Скорочення, яке може свідчити про розширення тіньових схем, про які саме тут схеми йдеться, що це за такі нові схеми можуть бути? Ну, це якраз про те, що я казав, що Міністерство економіки розуміє, що ті формули, які вони закладають в розрахунок, вони не досить дієві, і що бізнес може ну, придумати такі схеми, які не включаються в цю формулу. І таким чином вони самі розуміють про те, що сам реальний тіньовий сектор може збільшуватись. Угу, зрозуміло. Також Мінекономіки наполягають, що рівень тіньової діяльності скоротився в усіх секторах, крім фінансової, страхової діяльності і будівництва. І при чому також, мовляв, стало зростання попиту на продукцію, на продукцію на внутрішньому ринку і сприятливі умови на зовнішніх. Ви з оцінками в цьому плані з Мінекономіки погоджуєтеся? Абсолютно не погоджуюся. Я не розумію взагалі, яким чином, за рахунок яких факторів фінансовий та страховий сектор могли збільшити тіньовий сектор. Ну, не зрозуміло, тому що взагалі ну, є схема, ми розуміємо, що у страховому бізнесі. Ми бачимо, як зараз тепер вже Національний банк вичищає цей сектор. Тобто з ринку йдуть компанії, які займалися не своєю діяльністю, а займалися якраз відмиванням коштів. Тобто банків, ну, знову-таки, ми бачимо те, що
працюють досить нормально в професійному полі і немає ніяких там якихось можливостей для того, щоб тіньовий сектор збільшився. Навпаки, ми бачимо те, що кількість українців, які користуються виключно безготівковими коштами, вона збільшується, а це знову-таки йде через банківський сектор. Тобто, мені здається, що в цьому випадку розрахунки Мінекономіки, вони просто хибні. А чому ж тоді ці розрахунки, на чому все ж таки вони можуть тоді базуватися, пане Руслане? Якщо ви там про ті 31% ви пояснили, то чому ж тоді так відбувається? Ну, дивіться, я сам розраховую там свій рейтинг банків, я розумію, як формується ця формула. Ну, Міністерство економіки так само ще рахує по якійсь своїй формулі, яку воно нікому не розказує і вважає це своєю таємницею. Тобто, що саме туди закладається, ну, правда, знають тільки ті, хто розраховує ці методички. Одне, це про... Щодо першого сектора, так? Щодо тези про те, що саме в минулому році досить суттєво там збільшився, зменшилася тіньова економіка за рахунок саме ковіду і те, що люди почали користуватися якраз... Злотюковими операціями? Так. Мені здається, знов-таки це трохи хибно, тому що набагато більший був поштовх якраз в безготівку позаминулого року, 20-го року, коли почався ковід, і коли ми бачили у квітні, всі пішли на карантин і відбулося не будь-що. І тоді якраз кількість операцій безготівкових зросла просто в рази. І ми бачили те, що там нова пошта отримала новий поштовх до вжиття, тому що всі почали замовляти онлайн товари. І минулого року ситуація трошки погіршила, ніж у 20-му році. Тому говорити про те, що саме це був головний фактор саме 21-го року, я б таки не казав. Це продовження того, що почалося 20-го року. Дійсно, тіньова економіка, вона зменшується, але не такими стрімкими темпами, як ми побачили в звіті Мінекономіки. Говорити про те, що на 12% якісь сектори просто зменшуються, в яких навпаки зараз є поштовх до того, щоб вони більше уходили в тінь. Ну, знову-таки, що там з будівельною галузю Мінекономіки не рахувало? З будівельною галузю? Пане Руслане. Так. Зараз в мене тут є дані. Давайте до будівельної галузі тоді ще дійдемо. Зараз є цифри. Одразу так не можу знайти. Давайте ми почнемо у сфері нерухомості спочатку, потім до транспортної перейдемо, і потім вже будемо до будівельної галузі. Ось дивіться, у сфері нерухомості, зокрема, свідчить про те, що частка тіні скоротилася з 44 до 30% за рік. І давайте тут, по-перше, про які тут саме тіньові схеми йдеться в цьому секторі нерухомості? І, по-друге, чи дійсно таке, це найбільше скорочення в цій сфері зафіксували в Мінекономіки? І чи дійсно саме в цій сфері найбільше це скорочення? Що цьому передувало, на вашу думку? Ну, дивіться, дійсно, коли почався ковід, більшість людей не розуміла, куди йти і чим займатися, і в що вкладати. Ми бачили в те, що якраз в перші місяці був досить сильний, удвічі був збільшений попит на квартири, і в тому числі на іпотеку. Так. Тобто якраз люди пробували зберегти свої кошти, інвестуючи в нерухомість. Ми бачили, як і 20-го року, і 21-го року нерухомість росла в ціні. І зараз продовжує рости. І це якраз сприяло тому, що люди дійсно йдуть в купівлю житла не стільки швидко, як це нам показують звіти ріелторів, але факт те, що дійсно все-таки підвищується попит, і це дає поштовх для зростання ціни.
Коли зростає ціна, то люди не завжди хочуть купувати зразу в житло, беруть іпотеку. При тому, що ми бачили, деякі банки минулого року знизили іпотеку навіть до 9%, і це навіть не по президентській програмі. І ми бачимо, що зараз знов-таки почалися президентські програми, які там пропонують іпотеку під 5%. 5-7-9%. Ви про цю програму? Ні. Я кажу про доступну іпотеку. Угу. Зараз доступна іпотека була під 9%, потім під 7%. Цього року зараз у офісі президента розраховується програма під 5%. Тобто говорити про те, що саме великий поштовх, там дуже великий там попит на ці кредити, ні, немає. Але сама ця програма, вона дала досить великий поштовх до зниження іпотеки в цілому в банківському секторі. І це дозволило дійсно більшості кількості людей отримати іпотеку, і знову таки це спричинило зростання цін на житло. Це пояснення того, що відбувалося взагалі, а тепер перейдемо до тіньового сектору. Зараз банкіри мені розказували про те, що більшість людей, ну, що називається, таким чином свої кошти, свої капітали, вони декларували. Да? Тобто так, беруть іпотеку, дуже швидко її погашають. Але ну тобто в них вже немає там чиновники, таким чином займалися досить активно. В них немає питань потім, звідки вони взяли цю квартиру, цю нерухомість. Кажуть, ну от ми брали кредит. Ну тоді зрозуміло, в податківців немає питання. Але це якраз можна сказати, що та схема, що люди нібито могли зразу купити цю нерухомість, але для того, щоб не мати питань з податковою, вони брали іпотеку. Тобто був і такий сегмент. Це, я думаю, що якраз і за те, про що говорить Мінекономіки. Зрозуміло. Пане Руслане, до будівництва, до інформації цієї знайшла. В будівництві, зокрема, говориться, що частка тінізації, вона залишилася незмінною, рівень 28%. Чиновники пояснюють цей фактор подорожчина сировини, необхідної для виконання робіт. Скажіть, будь ласка, ну тут, де, як на мене, то це обґрунтування, воно викликає все ж таки сумніви, адже навряд же можна говорити, що от в будівельній сфері може бути така тінізація настільки ситуативна, що от подорожчали там матеріали і щось там змінюється. Тут, як на мене, то працюють якісь певні стабільні, скажімо так, правила. Як ви вважаєте? Не завжди. Тут я погоджуюсь з Мінекономіки, тому що дійсно, коли коливається ціна досить швидко на якісь товари, чи там матеріали, чи оплату праці, то більшість компаній, підрядників, вони хочуть, щоб з ним розрахувалися готівкою. І тоді вони не хочуть чути взагалі там безготівкові розрахунки. Ну, а якщо взагалі дивитися на весь будівельний сектор, в тому числі на програму «Велике будівництво», подивитися, хто там працює і які компанії-підрядники. Я не кажу про великих там монстрів, там, типу «Онура» турецького чи ще когось, там «Кана». Але ті підрядники, яких вони наймають на місцях, вони з ними розраховуються завжди готівкою. І говорити про те, що будівельний сектор має тінізацію всього там 29%, ну це маячня якась. Вона точно більше, ніж 50%, мені здається, навіть більше, ніж 60%. Тому що дуже багато якраз робіт виконується саме за готівку. І люди, там, роботяги, там, які, там, люди, які мають там парк, хоча б невеликий, там, техніки, вони нічого іншого, ніж готівку, не сприймають до сих пір. Зрозуміло. Давайте перейдемо тепер, як я говорила, до тінізації в транспортній галузі. Тут також дані про зниження рівня тінізації на 10% пунктів до 44%. Про які тут тіньові схеми можна говорити? Такі найпоширеніші, що тут відомо, як держава, на вашу думку, що ви бачите? Як вона намагається детінізувати цю саме галузь? І наскільки успішно? Ну, головний чинник цієї галузі, це ми бачимо, ми розуміємо, що це «Укрзалізниця». Що відбувається в «Укрзалізниці» і яким чином розраховується там до сих пір там за білизну і чай, ну ми розуміємо, що якась частка вона постійно в готівці.
Тобто це порахувати, мені здається, якраз легше за все. І, можливо, якщо є нормальні статистики з «Укрзалізниці», то можна говорити про галузь в цілому. Якщо говорити про те, що відбувається взагалі на ринку перевезень, ну там найбільший ринок, це звичайно там найбільша частина, це все-таки вантажні перевезення в межах України великими вантажівками, так? Тобто, ну, за обсягами. Ми розуміємо, що питання щодо заїзду за кордону і перетину кордону, це питання митниці і корупції на митниці. Тобто, якраз говорити про те, що відбувається з збільшенням чи зменшенням... Зменшення рівня тінізації. Тінізація, це можна говорити виключно, наскільки збільшується чи зменшується там побори на митниці для окремих, ввозу окремих груп товарів. От тільки за цього. Зрозуміло. Ну і тут, я так розумію, все ж таки питання, да, знову ж таки, у цих розрахунках, з огляду на те, що ви зараз розказали. Ще побачили чинники зменшення рівня тінізації у таких галузях, як переробна промисловість на 9 відсоткових пунктів до 26%, добувна промисловість на 8 відсоткових пунктів до 31%. Наскільки тут також значимими є ці показники? І чи дійсно варто говорити, що тут також відбувається зниження тіні, скажімо так, в цих секторах? Я думаю, що зниження тіні відбувається скрізь, але такі темпи, які ви зараз зацитували, ну, мені здається, вони просто неможливі. За один рік детінізація на 9-12% вона просто неможлива в будь-якому секторі. Тому що є досить багато ну, таких кристалічних, там, досить важких факторів, які міняються роками, і їх за 9 місяців змінити просто неможливо. Знову ж таки, звідки тоді такі оптимістичні розрахунки і в цих самих сферах? Видобувній, металургійні? І на вашу думку, наскільки тут реально тоді знизилась тінь в цих секторах? Ну, насправді, в секторі добувної промисловості відбувається деяка концентрація, і ми бачимо те, що там якісь шахти чи кар'єри починають відходити до певних фінансово-промислових груп. Тому, можливо, якраз розрахунок на те, що великі компанії, великі корпорації, вони все-таки пробують працювати більше в білу, ніж з чорним налом. Тому я думаю, що це якраз ну, на цьому розрахунку, що зменшується тіньова економіка. Але, знову-таки, настільки суттєво за один рік це неможливо. І давайте тепер поговоримо про основні чинники, які саме Мінекономіки вважає, що саме стримує детінізацію економіки в Україні. Це низький рівень захисту прав власності, інтелектуальної власності, низький рівень ліквідності фондового ринку і захисту прав інвесторів. Ви з цими твердженнями, з цими чинниками, причинами з боку Мінекономіки, ви згодні? Тому що хіба не було в нас таких, ну, принаймні, декількох таких законодавчих актів, нормативів, які навпаки б дійсно поліпшували в цьому сегменті, в цьому напрямку? Останнім часом. Чого нам ще бракує тоді, виходить? Нас абсолютно, тут я абсолютно погоджуюсь з Мінекономіки. Дійсно, ви кажете, що були законопроекти, вони були, але говорити про те, що вони дійсно вплинули суттєво на ринок, такого сказати неможливо. Ми бачимо те, що інвестори до сих пір, іноземні інвестори, потерпають від сваволі в Україні, особливо в судовому сегменті, коли там працюють, якщо подивитися навіть просто звіт бізнес-омбудсмена, ми бачимо, що в багатьох областях відбувається там віджим бізнесу у міжнародних, там у німців, у нідерландців, там у ізраїльтян. Тобто люди, які інвестували сюди в виробництво, вони не можуть тут нормально працювати. І ну, деякі просто забирають манатки і йдуть, не хочуть мати з цією державою нічого спільного. І ну, розумієте, що ці інвестори, коли повертаються до своїх країн, вони ніякої доброї, скажімо так, думки і інформації про Україну не доносять до своїх співвітчизників. Це є до сих пір. Дійсно, відбуваються там нормальні законопроекти приймаються, але
напевно, немає політичної серйозної волі для про того, це. Давай ти далі трошки детальніше поговоримо. Да, ви про судову реформу також згадали. Це також називають Мінекономіки основна причина. Високий рівень корупції також з цим складно не сперечатися. Але ж все ж таки, да, от якось все одно розмито так, такий аналіз, да, надається. Не говорять про конкретних винуватців якихось, адже все одно, да, провалу корупційної реформи, судової реформи передувають якісь певні конкретні чинники. Про них ні слова. Ну, приніс не слово, тому що Мінекономіки за це не відповідає. Їх можна в цьому зрозуміти. Якщо говорити про ту, чому, які чинники ще впливають, ну, можна згадати про цих чорних реєстраторів. Да? Ми розуміємо, що це дійсно проблема, і тут навіть не питання корупції, тут питання, ну, да, в тому числі корупції якраз нотаріусів, які це затверджують. Ну, ми розуміємо, що працюють хакери, які ламають просто системи. І це, знову таки, питання в тому, щоб захистити реєстри і найняти туди найбільше фахових фахівців, які зможуть забезпечити, ну, щоб було менше взломів. Що ще? Ну, якраз... Руслана, фіскальна політика, вона також додає кількості у збільшенні, навпаки, тіні в економіці. У деякі експерти говорять про те, що немало додає. Загалом, от наша фіскальна політика держави. Якщо говорити загалом, останні дійсно 4 роки, напевно, відбувся трошки послаблення з боку фіскалів. І такого цинічного, скажімо так, наїзду від фіскалів, які були раніше, ну, зараз вже немає. Тому що побори відбувалися там що не на місяця, да, для там малого середнього бізнесу, про великі я вже не кажу, там свої схеми. Але зараз такого безпреділу вже немає. Дійсно, бачимо випадки, коли нічого гарного там фіскали не роблять, і ми бачимо, що за своїми, ну, до речі, ми вже не бачимо то, що було ще при Азарові, коли там платилися податки на рік вперед, да, і таким чином закривалися там бюджетні дірки. Зараз такого ніхто не потребує. Ну, тобто є речі, які дійсно відбулися позитивні. А що із негативного? Тоді про позитивне, що із негативного в фіскальній політиці, навпаки, все ж таки ще, да, через це і тінь в економіці вона існує. Ну, про це говорять деякі експерти, що все ж таки значно. Ну, дивіться, насправді не можна говорити, що тільки українці хочуть там якось не платити податки. Це є у всьому світі. І дійсно, у всьому світі люди пробують будь-яким там, щоб це не суперечило законодавству, платити менше. Ми бачимо те, що там тільки, хіба що, напевно, в Ізраїлі там, і в Німеччині, із-за того, там, що всі друг на друга стучать, і там, що називається, від податківців дуже важко заховатися. В решті країн, ну, це відбувається там в більшій чи меншій ступені, так? І дійсно, податківці, коли пробують в чомусь збільшити навантаження на бізнес, він шукає шляхи, яким чином від цього навантаження піти. Але говорити про те, що в цілому бізнес останні роки уходить в тінь із-за податківців, я не роблю таких висновків, такого немає. Зрозуміла, я почула вашу думку. Давайте наостанок тоді, на вашу думку ще раз, да, повторюсь, що необхідно такого зробити, можливо, тезісно, коротко, найголовніше, аби все ж таки наша економіка, вона виходила більш жвавіше, більш динамічніше, позитивніше з тіні. Головне питання, мені здається, для нашої України, ми все-таки не можемо розвиватися нормально без серйозних зовнішніх інвестицій. Тобто питання залучення інвестицій, воно найголовніше. І ці чинники, які окреслював Мінекономіки, вони абсолютно справедливі. І я би їх, напевно, охарактеризував, ну, там, над ними поставив ще один найверхній. Це захист якраз інвестицій, захист власного майна, те, що є в Європі, чого немає в Україні. Тобто інвестор, який вкладає, а будь-то українець, будь-то іноземець, який вкладає в бізнес і щось тут пробує робити, його майно має бути захищене. І держава має робити все, в тому числі з вертикалі, починаючи з президента, маючи політичну волю, для того, щоб робити все для захисту прав інвесторів. Це дасть змогу збільшити сюди
інвестиції, збільшити український ВВП, ну і збільшити взагалі добробут українців. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення цієї теми, за ваші відповіді, пане Руслане. Нагадаю, що мій гість – це Руслан Чорний, керуючий партнер фінансового клубу, шеф-редактор інформагенції «Фінклаб». Отже, на цьому поки що все, але залишайтеся надалі з нами, аби завжди знати більше.